знати. А щоб переробити потолки, то дуже треба буде все розшивати. Так розповідає про велике вікно у вітальній мешканка будинку, що по вулиці Мазепи, 57, Оксана. Жінка каже, у її квартирі від прильоту 18 лютого постраждали всі вікна. Сьогодні привезли нові. Площа вікон ми не підраховували, але постраждали всі 5 вікон, які в квартирі знаходяться. Тобто це 2 лоджії, 2 вікна кухонних і одне в дитячій, одне в кімнаті. На сьогоднішній момент ми практично нічого не зробили. Наскільки ми обговорювали це все в ОСББ, в Вайбері, то була мова про те, що волонтерська організація «Медеїр» нам їх тільки доставить і винесе на поверх, в квартиру занесе і так і залише. А установка самих вікон вже на наші плечі лягає. Як саме ми будемо це робити, ми не знаємо. Якщо брати приліт, який відбувся 18 лютого, постраждало 132 квартири. І пошкоджено 285 вікон, конструкцій. Там. Частково є вікна, які постраждали частково, так, і в них буде замінена фурнітура, склопакети. Вони придатні до подальшого використання, але основна більшість вікон знищені повністю. Тому ви бачите, що вікна були виготовлені з нуля. Проєкт з виготовлення вікон для постраждалих підтримано швейцарською громадською організацією «Медеїр», каже Юрій Шелест. На 285 конструкцій ними виділено 3,6 мільйона гривень. Організація «Медеїр» – це швейцарська організація, яка працює в Україні з квітня місяця 2022 року. Вони представлені в Хмельницькому, в Тернополі, в Франківську, Вінниці, в Києві, в Сумах, Харкові та Дніпрі. Тобто вони працюють по всій Україні і виділили кошти саме для цього будинку. Вдруге спільно допомагають містянам, квартири яких постраждали від обстрілів цієї зими, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Будинок 57-59, по суті, один будинок, постраждав найбільше, і тут було найбільше вибито вікон. Не всіх вдалося мешканців, які постраждали, сконтактувати, і не всі з ГеоМедеїр, і не всі, відповідно, зможуть отримати від них вікна з різних причин. Тому місто тоді сказало, що хто живе вже в квартирі зараз, хто не має можливості десь переїхати, від'їхати, може замовляти собі вікна самостійно, для міста приносити рахуночки і, відповідно, місто через фінансову допомогу матеріальну рішенням сесії буде виділяти ці кошти. Тобто люди заклали свої гроші і вже, по суті, на третій день мали вікна. Ми до цієї пори в міську раду отримуємо такі звернення з проханням надати матеріальну допомогу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.